Днями очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита зустрівся з представником Асоціації міст-побратимів Корваліс-Ужгород Пітером Боббером та представниками Ужгородського національного університету. Пан Боббер відвідав обласний центр Закарпаття, аби побачити результати довготривалої співпраці, обговорити поточну ситуацію в регіоні та втілення спільних проєктів. Зокрема, йшлося про фінансову допомогу, яку Корваліс надав раніше Ужгороду для допомоги вимушеним переселенцям. Також зосередили увагу на співпраці з УЖНУ щодо функціонування Центру правової підтримки осіб, постраждалих внаслідок військового вторгнення. Такі ініціативи надзвичайно важливі для нашого регіону, адже створення комфортних умов для ВПО – завдання, над яким активно працюємо. І в цьому питанні нам сприяють наші закордонні партнери, зауважив Віктор Микита, додавши, що під час зустрічі говорили про підтримку економіки, релоковані на Закарпаття підприємства –